промисловість, медицину, будівництво, військову частину. Тобто завжди присутні жінки, і ви не лише є частиною цього механізму, а ви є тією рушійною силою, яка спонукає нас на ті спільні дії, спільні досягнення у будь-якій галузі. Я впевнений, що вам будуть казати у ці дні, не лише в один день, а в ці дні, дуже приємні слова. Я хочу побажати вам, щоб ці слова, я впевнений, що вони будуть щирими, і щоб завжди ми, чоловіки, відповідали вашим вимогам і вашим сподіванням.